відчували, як ми хочемо жити і як ми хочемо перемогти, перемогти заради життя. Я хочу, щоб ви чули, що це таке, коли телефонуєш друзям і кажеш: закрийте небо, зупиніть. Важливо, яким варіантом, зробіть це, зупиніть бомбардування. Скільки ще має впасти ракет на наші міста? У відповідь ти чуєш, що хтось цього не хоче робити, адже дуже занепокоєні. In the years I've known you, I've always thought of you as a champion for democracy. And now, democracies around the world are lucky to have you as our champion. Перш ніж почати, я хочу, щоб ви зрозуміли мої відчуття, відчуття українців. Просто уявіть, що о 4-й ранку ви, кожен з вас, чуєте вибухи, страшні вибухи. Джастін, уяви, що ти їх чуєш, і чує твої діти. І ти знаєш, скільки іде вже загинули люди. Уявіть, що ви шукаєте слова, щоб пояснити це дітям, пояснити їм, що почалася повномасштабна війна. Війна, про яку ви знаєте, що вона на знищення вашої держави, про яку ви знаєте, що вона на підкорення –